Місцевий житель Микола, села Новокалинове, що на Донеччині, розповідає, опинився під завалами власного будинку внаслідок прямого влучення російського снаряду. За 1,5 секунди приблизно бабах штук 5 таких взривів, що ли. А може це балки тріщали, може взрив тільки один був, я не знаю. От. Що-то мене ударило сюди по щеці, плоско так от. І потім мені на бедро упав, очевидно, потолок. Я оказався заблокирован потолком. Здесь стенка, никуда не вылезешь. Тут быльца. Нашел банку небольшую с орехами. Банка паштета с гуманитарки. Маленькая такая небольшая. Банка зеленого горошка. И взрывом подкатила ко мне 3-литровку минералки газированной. Вот. Это все, что у меня было. На следующий день, кажется, я еще нашел свисток с гуманитарки давали. Так під завалами чоловік пробув 6 днів. Каже, звав на допомогу і свистів у свисток. Діставали 44-річного Миколу бійці ЗСУ, повідомив керівник поліції Авдіївки Денис Філіпов. На місце пригоди видвинулись співробітники ЗСУ 52-го окремого стрілецького батальйону, які входять під паркування 31-ї бригади. Дійсно, під завалами знаходився місцевий мешканець, який подавав ознаки життя. Своїми силами вони деблокували місцеве мешкання та оперативно вивезли до більш безпечного місця, переданий мешканцем наряду поліції «Білий Янгол». На теперішній час стан здоров'я задовільний. Бійці-рятівники родом з Івано-Франківщини. На Донеччині несуть службу понад рік. Руками, звичайно, руками доставали, виламлювали, що можна, відкидали. І так пробили дірку, і там вже його затягнули за руку і витягнули легонько. Достали, не давали, бо пошкоджень таких не було. То, що обмороження, видно, що нижні кінцівки вже чорніли, синіли, що там обмороження. Ну, тиждень пробути під завалами, то вже холодно було, так що. Наразі Микола перебуває в Мирмоградській міській лікарні, повідомляють поліцейські області. Інна Ливанська, новини Суспільне, Донбас.